Вітаємо вас! В ефірі телевізійна служба МИГУ та я її ведуча Анастасія Горчикова. Прохолодна погода та переведення годинників на годину назад ніяк не позначилося на роботі в нашому університеті. Вир подій підхопив і кореспондентів випуску. Що з цього вийшло? Далі у програмі. Навчання за сумісництвом або як отримати одразу два дипломи. Науковці в МИГУ разом із вчителями Рівного обговорили питання полікультурної картини світу та принципи практичного застосування цього поняття у шкільному курсі. Найкращі помідори вирощують в МИГУ, або як наші кавенчики жемчужину здобували. Ви ж переможець. Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Демінчука став лауреатом конкурсу «100 кращих товарів України». Диплом європейського зразка можна отримати і не покидаючи надовго терен рідної батьківщини. Це добре знають студенти факультету європейської освіти МИГУ, що гризуть граніт науки за українсько-польською програмою. Сьогодні ці везунчики вже отримали матеріальне підтвердження свого статусу – студентські квитки. Унікальна можливість одночасно отримати дипломи українського та європейського зразків відкрита для студентів МИГУ. Різноманітні освітні програми і напрями дозволяють обрати не лише спеціалізацію, але й країну, де її вивчати. Одним із закордонних партнерів вузу є Великопольська соціально-економічна вища школа. Познайомитися зі студентами-першокурсниками та вручити їм студентські квитки приїхав проректор цього вищого навчального закладу Іринеуш Куб'ячик. На думку керівника школи, молодь зробила правильний вибір і дякує новобранцям за їхнє рішення. Наші програми то są такі програми згодні. Наші програми відповідають європейським та державним стандартам. Студенти, що закінчили наш вищий навчальний заклад, отримують диплом, який нічим не поступається дипломам інших європейських закладів. Диплом є такий сам важливий, як в кожній іншій учебні в Європі. Після закінчення Великопольської соціально-економічної вищої школи усі бажаючі можуть продовжувати освіту і здобувати ступінь магістра. Значні обрії, що відчиняються перед випускниками європейських вузів, роблять співпрацю з європейськими університетами пріоритетною. Ми працювали із нашими партнерами із Угорщини, так ми працювали з нашими партнерами з Чехії і з польськими вищими навчальними закладами. Ці програми певною мірою по структурі, по організації відрізняються самі між собою, але в принципі вони направлені на те, щоб наш студент мав можливість навчатися і розуміти, що таке організація навчального процесу в вищих навчальних закладах Європи. Оцінила перспективи, які відкриває диплом європейського зразка і студентка першого курсу Наталя Остапчук. Дівчина зізнається, що саме закордонні програми приваблювали її при виборі вузу. Вибираючи університет, мене більше цікавив це МИГУ, адже не кожен має таку можливість навчатися на європейській освіті, отримати європейський диплом. І загалом я так подумала, що це досить престижно мати цей диплом вищого освіту. В кулуарах студенти плекають надію, що невдовзі вони зможуть отримувати на факультеті європейської освіти не лише ступінь бакалавра, а й магістерське звання. Анастасія Горчикова, Андрій Нинник, телевізійна служба МИГУ. Питання освіти завжди було, є та й надалі буде одним з головних тем обговорення в суспільстві. Вчителі повинні розуміти таке поняття, як полікультурна картина світу, та реалізовувати його у шкільному курсі. Для цього вони й зібралися на міській міжпредметній науково-практичній конференції, яка пройшла в нашому університеті. У семінарі та майстер-класі з питання полікультурної картини світу для вчителів історії та іноземної мови з усіх шкіл Рівного взяло близько 70 педагогів. Захід проходив в рамках міської міжпредметної науково-практичної конференції в стінах вишу. Науковці МИГУ стверджують, подібного вони ще не проводили. У семінарі задіяні вчителі історії і вчителі іноземних мов. І тих хвилює одна ж і та проблема – формування полікультурної особистості. Тобто на сьогоднішній день як вчителі-історики, так і вчителі іноземних мов переймаються проблемами вивчення мовного розмаїття не тільки в Європейському Союзі, колишніх постсоціалістичних країнах, але й в Україні. А на сучасному етапі розуміння полікультурної картини світу головними цінностями глобальної освіти є виховання юного покоління у дусі толерантності, прищеплення йому культури миру, свідомості того, що прагнення до етнічної ідентичності має розглядатися як джерело загальнодуховного багатства, а не загроза національним цінностям та існуванню окремих народів. В
сучасних умовах питання полікультурності набувають дуже важливого значення. Необхідно в першу чергу вивчати документи, які пов'язані з цим питанням, тому що це підштовхує дітей до осмислення, виходячи із життєвих моментів. Правда, це трохи утруднено тим, що підручники не завжди супроводжуються необхідною кількістю документів, але над цим працюють науковці. Чи допоможуть знання, які отримали вчителі під час цієї конференції в реалізації принципу полікультурної освіти у шкільному курсі, покаже час. Але наразі науковці домовились, що подібні заходи проводитимуть і надалі. Віктор Терещук, Андрій Ниник, телевізійна служба МЕГУ. Команда «Помідори Порівненські», яка представляє історико-філологічний факультет МЕГУ, стала переможцем фестивалю КВК «Жемчужина у моря 2012», який проводився у місті Затока Одеської області. Фестиваль проходив за двома конкурсами – фрістайл та розминка. За найкращий виступ в останньому команда пройшла до Кубку розминок, а за підсумками участі у фестивалі команду «Помідори Порівненські» визнали переможцем та запросили взяти участь у чемпіонаті України КВК сезону 2012-2013 років. Отримувати нагороди та перемагати – завжди приємно. Якщо ж відзнака загальнодержавного рівня, то вона стає символом офіційного визнання. Такий символ є тепер і у Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демінчука, який цьогоріч став лауреатом у номінації «Освітні послуги» Всеукраїнського конкурсу якості продукції товарів, робіт, послуг «100 кращих товарів України 2012 року». Деталі у сюжеті. Всеукраїнський конкурс якості продукції «100 кращих товарів України» зібрав у Києві кращих із кращих. На три дні український дім став осередком визнано якісної продукції зі всієї України. Серед м'яких іграшок з Автономної Республіки Крим, автобусів «Богдан» з Волині, миколаївських солодощів та маси іншої продукції виділявся єдиний вищий навчальний заклад – Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Проте до цієї високої нагороди вів довгий шлях і немало роботи задля досягнення професійних вершин. Успішні виставки за профорієнтаційну роботу в університеті, престижні міжнародні виставки у Варшаві та Кракові, срібна медаль виставки інноваційних технологій у світі. І це лише частина досягнень МЕГУ. Проте нинішня відзнака за якісні освітні послуги у номінації «Роботи і послуги» займе особливу нішу. Це дійсно досить важлива для нас оцінка незалежних експертів нашої роботи. Вона проводилась досить довго, напротязі практично півроку оцінювались наші можливості, ті сфери діяльності нашої. І за результатами ми вийшли на перше місце в такій номінації, важливі для нас номінації. Підкреслюють значущість нагороди масштаби організаційної роботи, масовість відвідин виставки та запрошені гості. Голова конкурсної комісії Сергій Орєхов спільно з відомими в Україні та за її межами особами у якості почесних гостей відкрили виставку. Присутні були на урочистостях і представники дружніх держав – Грузії, Словаччини, Білорусі, Саудівської Аравії, Єгипту, Ірану, Китайської Народної Республіки та Литви. Новачків виставки приємно дивувала така кількість шановних гостей, а от конкурсанти з досвідом не дивувалися нічому, адже чудово усвідомлювали вагу виставки. Висока ж конкуренція серед охочих потрапити сюди та важкий шлях до бажаної мети був зрозумілий усім. Цей конкурс проводиться під патронатом президента. Це єдиний державний конкурс. Він проходить два етапи. Перший етап – регіональний етап, і наступний етап – загальнодержавний. Тобто кращі підприємства, які відібралися на регіональному рівні, їм пропонують відвідати загальнодержавний рівень. У нас на регіональному рівні було понад 80 підприємств. Особливу увагу на конкурсі приділяють неупередженості вибору, що досягається за допомогою тривалої перевірки підприємств експертами з різних структур. Для неупередженості, чи правильно якби ми підійшли до підприємств, чи не було ніякої упередженості до підприємств, ми запрошуємо ще експертів з інших регіонів. Тобто цього року, наприклад, у нас були представники з Донецька, Франківська і Тернополя. Окрім офіційного нагородження та привітань переможців, кожен відвідувач міг оглянути презентації учасників та самостійно оцінити найкращі товари, продукти та послуги з усієї України. Проте і самі учасники із задоволенням оглядають стенди колег і конкурентів. Акт
Лекції, демонстрації та дегустації приваблюють на виставку відвідувачів, що прагнуть особисто оцінити потенціал переможців. Впечатление замечательное, выставка очень интересная, и очень важно, что в Украине проходят такие выставки, где люди могут прийти посмотреть качественные товары, которые есть на территории Украины. Производители выставляют свои лучшие товары, и есть возможность увидеть это все, попробовать, продегустировать, и желательно побольше устраивать на Украине в разных городах таких выставок. Тут можно попробовать все, мы много чего купили. Особливо тішить той факт, що серед організаторів та учасників різноманітних конкурсів, премій та грантів виставка «100 кращих товарів України» користується повагою та визнанням істинності вибору переможців. Тому присутність на ній у якості лауреата підносить Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука на щабель вище і віддає належне тій праці, яку вкладають у свою справу усі члени його дружнього колективу. Анастасія Горчикова, Андрій Нинник, телевізійна служба МГУ. На завершення наша традиційна рубрика «Рупор». 9 листопада в Україні відзначають День української писемності і мови. У зв'язку з цим ми вирішили поцікавитися у студентів, чи намагаються вони побороти одну із наймасштабніших мовних проблем сьогодення – суржик. Я борюсь з суржиком, тому що я з Миколаївської області, і там він дуже поширений. І коли я приїхала в Рівне, я намагаюся якомога більше розмовляти українською мовою. Ну, я думаю, в мене, в принципі, виходить. Так, звичайно, борюся, тому що це проблема сучасної української мови. Я борюся з суржиком у своєму повсякденному житті, тому що я українка, я намагаюся розмовляти українською мовою і вам раджу того. З суржиком потрібно боротися, наша мова солов'їна, вона дуже красива і не потрібно її засмічувати словами суржиками, словами русизмами та іншими паразитами нашої мови. На сьогодні це всі новини. У студії для вас працювала Анастасія Горчикова. На все добре, до нових зустрічей!